зараз там тихо. Нарешті влада пішла спілкуватися з народом. До чого це приведе, в принципі, ще невідомо. От. Зрозуміло, що вони хочуть якимось чином зробити перестановку власних сил і так само залишитися при владі, але не думаю, що люди, які зібрались на Майдані, відстоюють якісь політичні інтереси, точніше, інтереси певних партій. Просто ми хочемо змін, хочемо кращої України, якоїсь реалізації задумів наших ще предків. От. І зараз у нас, я думаю, пропустять. Так, ми майже дійшли. Прекрасна будова Національної філармонії України. Культурний осередок. Другий культурний осередок бувший. Будинок Леніна, тепер український дім. Тепер дім українського народу, захоплений буквально пару днів тому назад. Ми трохи спізнюємося, але я сподіваюся, що ми найголовніше встигнемо з вами зняти і побачити. Так, ну отак от, власне, зараз виглядає український дім, кому цікаво. Всюди барикади. Ми з вами пред'явимо наше посвідчення. Ви повинні пройти інструктаж. Так, добре. О, я перепрошую.